час новин на Апостроф ТВ. Від завтра тестуватимуть новий графік знеструмлень. Відключень стане менше. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Окупований Луганськ атакували ракетами. Противник зазнав серйозних втрат. Куди поцілили? Щоб через 80 років і нашу битву згадували як виграну, Зеленський закликав у парламенті Франції повторити успіх Нормандії. 10 років триденної війни, яка триває 300-річчя, фестиваль документального кіно «Docudays.ua» оголосив переможців. Литовище, авіаремонтний завод, казарма росіян та логістична траса. Сили оборони уполювали жирну ціль росіян у Луганську. Попередньо усі військові об'єкти розташовані в районі Гострої могили. Саме туди, за словами очільника області Артема Лисогора, вдарили сили оборони. Ось інтаналітики галокували по фото ремонтну базу. Вона розташована поблизу колишнього військового училища штурманів, де вже з комфортом вжилися загарбники. Кадри зруйнованої будівлі місцеві жителі зняли поруч. Окупаційна влада заявляє нібито про 3 загиблих і понад 35 поранених. Втім, офіційний очільник області наголошує, західна зброя надзвичайно точна. Якби ППО росіян не працювало над житловими кварталами, повідомлень про жертв не було б. Ай! Влаштували казантип. Сили оборони засліпали ще 2 російські РЛС у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники атакували військову частину Мисового у Ленінському районі півострова. Як наслідок, радари пошкоджені. Один військовий поранений, повідомляє Астра. Раніше в Міноборони РФ звітували, вночі над Кримом начебто збили 11 дронів. Збройні сили України цю інформацію офіційно не коментують. Світла буде більше. Уночі запрацює додатковий енергоблок на одній з АЕС. Про це анонсували в «Укренерго». Графіки повністю не зникнуть, але на 2 тижні стануть м'якшими. Далі в компанії очікують спеку, яка вплине на навантаження енергосистеми. Рішення шукає і Кабінет міністрів. Уряд доручив держустановам зменшити споживання. Почали із себе і закликають усіх наслідувати приклад, зокрема правоохоронців, суддів і бізнес. Обмеження не торкнеться підприємств, для яких кондиціонування критично важливе. Міністерство, центральні органи виконавчої влади, обласні державні адміністрації мають відмовитись від використання кондиціонерів, зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території. Ми також рекомендуємо правоохоронним органам, органам судової влади, іншим державним органам зробити аналогічні кроки, місцевій владі обмежити вуличне освітлення. Бізнес закликаємо також обмежити використання кондиціонерів та іншого енергоємного обладнання, яке не критичне для виробничої діяльності. Виняток не буде обмежуватись використання кондиціонерів у лікарнях та на підприємствах, де кондиціонування повітря є частиною виробничого процесу. Овації у парламенті, зброя від Сполучених Штатів та військове співробітництво з Францією. Володимир Зеленський після Нормандії вирушив з офіційним візитом у Париж. Промова перед національними зборами французькою викликала бурхливі оплески. А ось слова Джо Байдена розчулили. Президент США вибачився перед Україною за зволікання у допомозі. Виступи, які увійдуть в історію, та те, що залишилося за лаштунками, збирав Юрій Устименко. Другий день візиту у Францію. Володимира Зеленського урочисто зустрічають в Парижі. З оплесками у Бурбонському палаці. Промова перед французьким парламентом триває майже півгодини. Президент наголошує, будь-яка пауза у війні піде на користь агресору. Логічно наводить паралель. Битва за демократію триває на східних теренах України, як 80 років тому на західних. Але замість гітлерівської Німеччини – путінська Росія. Що 80 років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробуй намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Зараз це так само, як і тоді, коли зло розгортало свою агресію проти сусідів у 1930-х роках.
Гітлер долав лінію за лінією, так само це робить сьогодні і Путін. Не обійшлося й без натяків. Президент мріє в майбутньому посилити авіаційний пантеон. Я впевнений, що прийде день, коли Україна зможе побачити у своєму небі такі ж літаки, які вчора ми бачили в небі Нормандії. Виступ завершує французькою. Дякує за підтримку, збройну та дипломатичну. Парламентарі аплодують стоячи. Детрано коте пух дефандр лаві. Вперше за півроку Зеленський зустрічається з Джо Байденом. Лідер США також прилетів у Францію відзначати 80-річчя висадки союзників. Вічнавіч господар Білого Дому заявляє про пакет допомоги. Понад 200 мільйонів доларів. У ньому критичні боєприпаси для хаймарсів та 155-міліметрові артилерійські снаряди. Але перш за все – вибачення. Я перепрошую за ті тижні, коли ми не знали, що відбувається з фінансуванням. І тому, що у нас були проблеми з законопроєктом, який ми повинні були ухвалити. Але ми врешті-решт це зробили. І з того часу, включно з сьогоднішнім днем, я оголосив про 6 пакетів значного фінансування. Сьогодні я також підписую додатковий пакет на 225 мільйонів доларів, щоб допомогти вам реконструювати електромережу. Міністерство оборони та збройне підприємство Франції – наступна точка подорожі президента. Там підписують спільну декларацію. Компанія, що виробляє «Цезарі», відкриє свою філію в Україні. Тут ремонтуватимуть артилерійські установки та виготовлятимуть 3D-деталі. Були підписані бумаги о совместній роботі наших підприємств, які дозволять максимально швидко і якісно ремонтувати нашу артилерію, яка працює у нас в Україні. Це будуть і дополнительні підприємства, це буде експертиза, це буде якісна технологічна і научна підтримка зі сторони французів. Попереду у президента зустрічі з господарем Єлисейського палацу. Еммануель Макрон вже заявив про передачу винищувачів «Міраж-2000». Місцеві медіа анонсують ще угоду на 650 мільйонів євро. Кошти мають піти на підтримку місцевих органів влади та критично важливої інфраструктури. Юрій Устименко для «Апостроф ТВ». Робила непридатними за 100 тисяч доларів на місяць. СБУ накрила бізнес екс-депутатки. Вона продавала фіктивні довідки про інвалідність шахтарям. Джерела у правоохоронних органах повідомляють, йдеться про колишню народну обраницю від «Самопомічі» Ірину Сисоєнко. Вона наразі заступниця директора Столичного інституту з питань профілактичної медицини. Також до схеми залучили медиків Львівщини. Спільники надавали повний пакет послуг. Спочатку клієнтів оформляли на амбулаторне лікування, потім діагностували вигадане професійне захворювання, а далі призначали групу інвалідності. Служба безпеки затримала колишню депутатку на гарячому. За даними ЗМІ, суд обрав Сисоєнко запобіжний захід у вигляді застави. Вона вже сплатила 904 тисячі гривень і вийшла на волю. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язниці. Одного арештували, іншого затримали. Пенсіонери постали перед судом за побиття волонтерки. Киянина, що кинувся з кулаками на україномовну дівчину, відправили під домашній арешт. Виходити на вулицю дозволили лише для лікування або в укриття. Незабаром запобіжний захід оберуть другому нападнику, якого затримали напередодні. Як виявилось, увечері інциденту вони разом відзначали день народження і були на підпитку. Коли повертались додому, вирішили зробити комплімент дівчині, втім її відповідь українською обурила чоловіків. Підозрюваний вдарив її по нозі, а потім додав долонею в ніс. Тепер обом загрожує до 4 років в'язниці. Новий погляд на 10 років триденної війни. На фестивалі «Докудей» зобразили російську агресію у кінострічках. Свою візію представили як вітчизняні режисери, так і досвідчені іноземні митці. Кияни ж зі сльозами на очах вкотре усвідомили лихо російської війни. Головну нагороду отримала стрічка «Золоте життя» Бубакара Сангаре. Історія про 16-річного підлітка-шахтаря, який в надрах золота шукає власне щастя, підкорила серця журі. Які українські режисери дебютували цьогоріч та що найбільше вразило глядачів, дізнавалася Анна Сірик.
Повні зали, воєнні фільми та дискусії про історію української документалістики. В Києві, попри все, триває міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс». Цьогорічна концепція – 10 років триденної війни, яка триває 3 сторіччя. Організатори спробували переосмислити агресію Росії, яка вже давно заполонила сторінки української історії. Глядачам представили 62 фільми з 34 країн світу. Я обожнюю «Докудейс». Це один з моїх найулюбленіших фестивалів Києва. І взагалі в Україні я кожен рік його чекаю з нетерпінням. І я вже переглянула багато цікавих фільмів, особливо мені подобаються також і панельні дискусії також. Фестиваль вже давно став майданчиком для зустрічі українського та іноземного кінематографа. Втім, особливий акцент роблять на національну школу. Коли ми відбираємо українські фільми в програму фестивалю, у нас дедалі запекліші стають суперечки всередині команди і відбіркової ради, тому що якість українського кіно, вона стає дедалі вище. Ці фільми отримують світові прем'єри на великих міжнародних майданчиках, складають серйозну конкуренцію в хорошому сенсі слова до кінематографії інших країн. Один з них – фото на пам'ять Ольги Черних. Вперше в історії українська стрічка відкрила міжнародний фестиваль документального кіно в Амстердамі. Режисерка розповідає історію своєї родини через призму подій на Донбасі. Мисткиня будувала своє життя вже у Києві. Її мама була змушена переїхати в столицю і почати все з нуля, а бабуся залишається на окупованій території. Фільм розділений насправді процесом на дві частини – до повномасштабного вторгнення і після. Саме після вже початку війни я зрозуміла, що мені потрібно включити більше, скажімо так, особистої історії і через власну родину, її історію показати три покоління жінок, але це не тільки про це і взагалі історія України, історія Донбасу в останні 100 років, яка просто розказується на тлі моєї сім'ї. Аудиторія фестивалю за останні роки стала більш юною. Молодь із захватом переглядає стрічки і зауважує. Це допомагає їм впоратись зі стресом. Мені найбільше сподобалось «Плівки Кіма». Це дуже цікава історія, непересічна, з неочікуваним фіналом. Навіть не віриться, що це документальний фільм, бо така історія навіть важко якось уявити собі, що може бути. Ось так от. Фестиваль прекрасний, дуже приємно нарешті знову зануритися в атмосферу документального кіна і все-таки зустрітися зі знайомими, тому що зараз не вистачає цієї комунікації, докуди здається можливість. Головні призи фестивалю отримали фільми «Золоте життя» Бобакара Сангаре та «Фрагменти льоду» Марії Стоянової. Інші учасники втілили найголовніше – привернули увагу світу до війни в Україні. Особливо зараз, під час повномасштабної фази війни, це надзвичайно потужний інструмент для того, щоб зберігати пам'ять про нас, розвивати культурно-дипломатичні стосунки, відносини і продовжувати тримати український голос чутним, потужним, видимим. Фестиваль триватиме до кінця вихідних у кінотеатрах «Жовтень» і «Кіно 42». Анна Сірок, Ярослав Олійнічук для «Постров ТВ». Україна проти Польщі. За 2 години стартує товариський матч перед Євро-2024. Зустріч приймає Національний стадіон у Варшаві. Це другий спаринг підопічних Сергія Риброва у рамках підготовки до турніру. Польський тренер Міхал Пробєш розповів, що остаточний склад для фіналу Євро ще обирає. Водночас український візаві наголосив, синьо-жовтим не потрібна додаткова мотивація, адже на батьківщині вирує війна. Нагадаю, після спарингу з Польщею українці вирушать у Кишинів. 11 червня у національної збірної остання гра перед фінальною частиною Євро з Молдовою. Я впевнений, що у наших гравців є стимул через те, що відбувається зараз в Україні. Нам не потрібна додаткова мотивація, щоб грати за наших людей, за нашу країну, яка все ще воює з терористами. Таким був інформаційний тиждень, що минає. Побачимося вже в понеділок о 21-й. Апостров ТВ там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.